Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні 4-30 липня на студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі. Наш контактний телефон, нагадаю, 76-92-40. На Миколаївщині продовжуються масові скорочення працівників. У серпні цього року планується вивільнення майже 80 осіб. Про це повідомили в Миколаївському обласному центрі зайнятості. Загалом, за перше півріччя 2020 року, за даними служби зайнятості, на місцевих підприємствах скоротили майже 2,5 тисячі працівників. На яких підприємствах очікуються масові вивільнення працівників, чим може допомогти обласна служба зайнятості та як працівникам захистити свої права у разі масових скорочень, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії інспектор праці управління Держпраці у Миколаївській області Олександр Шитик. Вітаю вас. Доброго дня, Анжеліка. Отже, за інформацією служби зайнятості, за перше півріччя цього року відбулося масове вивільнення майже 2,5 тисяч працівників у Миколаївській області. Втім, за словами заступниці директора обласного центру зайнятості Людмили Алпєєвої, це на 43% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Більшість скорочень відбулося у сфері охорони здоров'я та надання соціальної допомоги, сільського та лісового господарства, державного управління та оборони. Переважно це мешканці Миколаєва. Між тим, попереду знову хвиля скорочень. Ось що нам розповіла телефоном заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Пропоную послухати. У нас вже є дані щодо вивільнення в серпні. Це Вітовський район, державне підприємство «Дільсідне господарство «Еліта». І там планується вивільнення 15 осіб. Це Миколаївський обласний центр громадського здоров'я Миколаївської обласної ради. До фактичного вивільнення підпадає 17 осіб, Вітовський район. І у нас попадає вечірня школа номер 1, Корабельний район. Ліквідація, фактично вивільнення 19 осіб, 100% буде вивільнення. Військова частина А – 12-28, Очаківський район також попадає 14 осіб. Крім того, щодо переліку роботодавців, які вже попередили працівників про заплановане вивільнення, але у яких фактично вивільнення не відбулося або відбудеться частково. Такі також є. Це у нас Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. Там реорганізація відбувається шляхом об'єднання і фактично вивільнення не буде. Це вище професійне технічне училище номер 7 міста Миколаїв. Також реорганізація приєднана до ліцею сфери послуг. Там, де фактично вивільнення не буде. Також відбувається реорганізація, але вивільнення не буде. Ми тримаємо всі звіти 4ПН на контролі. Якщо потребується наша консультація, ми спілкуємося з особами, які вивільняються, попереджуємо, розповідаємо їм і законодавчу базу, і пропонуємо ті вакансії, які є наразі вже сьогодні. Ми завжди готові надати консультацію, ми завжди готові надати ті вакансії, які є на сьогодні у нас, і ми можемо попрацювати наперед з тими підприємствами, які вже от є масове вивільнення, вивільняються особи, вони приносять до нас, ми пропонуємо свої послуги. Якщо або нас запрошують, або ми в онлайн-режимі сьогодні ми працюємо, ми можемо надати консультації, наші спеціалісти можуть надати консультації. Або нас заходьте на наш сайт у Фейсбуці, ми працюємо на наш сайт на веб-порталі Миколаївська обласна служба зайнятості. Наші спеціалісти готові допомогти в цьому напрямку. Це був коментар заступниці директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмили Алпєєвої. Почули, що служба зайнятості працює на випередження.
проводячи постійний моніторинг запланованих масових скорочень працівників, і фахівці служби готові у разі потреби надати всю необхідну допомогу тим, хто підпав під скорочення. Чи надходили до управління Держпраці, пане Олександре, заяви або якісь звернення щодо запланованих масових вивільнень працівників? До Держпраці такі заяви не надходили. До нас поки що надходять тільки індивідуальні заяви громадян, яких звільняють, ну, по частині першій статті 40, ну, скорочення. Угу. І все. Масових заяв не було. А як взагалі може, ну, у разі виникнення таких звернень, як може реагувати управління Держпраці на ось такі ситуації? Якщо працівник після звільнення вважає, що щодо нього порушено було законодавство про працю, в питанні вивільнення, то він має право написати до нас звернення. Угу. Це звернення розглядається. По результатам розгляду звернення, можливо, за направленням буде призначене інспекційне відвідування. Інспектора праці виходять на інспекційне відвідування, і в разі порушення все-таки ж законодавства нам і складається припис. Припис є обов'язковим до виконання. Тобто, ну, це не гарантує обов'язкове виконання по припису, так що краще все ж таки, якщо є впевненість, що було порушено, звертатися зразу ж до суду, тому що рішення суду є оце більш... Да, давайте все ж таки з'ясуємо, що ж таке масове вивільнення працівників, що воно передбачає? Ну, почнемо з того, з поняття, ну... Ну, що таке масове? Коли його можна назвати масовим? Це вивільнення протягом, наприклад, одного місяця, якщо з підприємства було вивільнено 10 і більше осіб з чисельністю працюючих на цьому підприємстві від 20 до 100 осіб, або якщо вивільнення 10% і більше працівників на підприємстві з чисельністю працюючих від 101 особи до 300 осіб. Також є вивільнення, яке проходить протягом 3 місяців, не протягом місяця вже, а протягом 3 місяців, і вивільняється 20 і більше відсотків працюючих в незалежності від кількості працюючих на цьому підприємстві. Ну і розуміємо, що існує певна процедура при запланованих масових скороченнях працівників, що вона передбачає, ця процедура, і передусім, ну, з яких пунктів, так скажімо, вона складається, яких має дотримуватися, я так розумію, роботодавець. Роботодавець, дякую за запитання. Спочатку все починається з видання керівником наказу, обґрунтовано, економічно обґрунтованого наказу з основної діяльності по підприємству. Там має бути вказано в цьому наказі причина. Причина, да? Я ж і повторююсь, економічно обґрунтований наказ. Угу. Тобто там прописуються причини. В цьому наказі також вказується перелік посад, роботи, на яких з певних причин не проводитимуться. Кількість і категорії працівників, які будуть виключені із штатного розпису та чисельності, розпису, да, підприємства. Тобто видається цей наказ. Потім цей наказ погоджується за 3 місяці з первинною профспілковою організацією. Тобто роботодавець має повідомити передусім профспілку. Да, з профспілкою. Це перший етап початку процедури вивільнення. Так, а профспілка, ну, може погодитись або не погодитись, да, з, да, якимось пунктами наказу? Дивіться, наказ. Тут одне із, коли профспілка ознайомлюється з наказом, бувають такі випадки, що скорочення працівників не обґрунтоване. Тобто, коли воно не обґрунтоване, в цьому випадку профспілка може вносити пропозиції відповідним органам про, ну, перенесення строків вивільнення або тимчасове припинення чи скасування заходів взагалі. Да, якщо це не економічно обґрунтована причина для початку цього. Потім, так, якщо ця причина економічно обґрунтована, то профспілка погоджує, то роботодавець з профспілкою протягом 30 днів проводять консультації.
Я перепрошую, а ну, якими можуть бути обґрунтовані причини, наприклад? Ну, обґрунтовані із останніх обґрунтованих, ось в новинах було, наприклад, Київський міжнародний аеропорт. Угу. Тобто у них обґрунтована причина – пандемія коронавірусу. Це, ну, скоротились перельоти, так. Вони внесуть втрати, тобто там мільярдні втрати, угу, кожного місяця. Це є обґрунтована причина. Скорочення виробництва. Скорочення там є виробництва, також? Так, угу. Да. Це є обґрунтовані причини. Угу, так. Так, що далі? Так, профспілка, ну, припустимо, погодили, да, з профспілкою, що далі відбувається? Ну, коли погодили, протягом 30 днів роботодавець з профспілкою проводять спільні консультації. Це відповідає у нас статті 49 прим. 4 нашого кодексу законів про працю. Метою цих консультацій є так, як заходи щодо запобіганню звільненню чи зведення їх кількості звільнення до мінімуму, угу, тобто або пом'якшення несприятливих умов під час звільнення. Тобто оце мета цих консультацій. Якщо роботодавець аргументовано виклав причини скорочення працівників, то консультації можуть тривати і менше 30 днів. Ну, якщо ніякі заходи не можна вже додатково для пом'якшення здійснити. Угу. І потім роботодавець уже разом з профспілкою вирішує питання обґрунтованості припинення певних робіт, закриття виробництва, а також переважного права працівників залишення на роботі, якщо це не повне скорочення йде. Ну, ось про які категорії працівників мають переважне право залишитись на роботі. Ну, через скорочення чисельності. Я зрозумів. Згідно частини першої статті 42 Кодексу законів про працю, при скороченні чисельності або штату працівників переважне право на залишення на роботі надається працівникові з більш високою кваліфікацією і продуктивністю праці. Це основне, так сказати, критерій. Тобто визначається, хто має більш високу кваліфікацію або і продуктивність, uh-huh, праці, не або і. Якщо декілька працівників мають однакову да? кваліфікацію, uh-huh, і продуктивність праці, да, тоді ми вже звертаємося до частини другої, статті 42. Тобто в перевагах залишення на роботі надається потім тим, хто має більше переваг, визначених в цій частині. В частині 2 статті 42 Кодексу законів про праці. Тобто, у кого більше пільг? Ну, це, наприклад, сімейні при наявності двох і більше утриманців. Особи в сім'ях, яких більше немає працівників самостійним заробітком. Ветерани війни. Ці молоді спеціалісти з першим місцем роботи тощо. Тобто визначається... Тобто є певний перелік, є певний перелік, і потім у когось працівників більше, ну, із цього переліку є підстав, то у нього вже буде більше переважне право залишення на посаді. Як відомо, під час звільнення з працівники мають провести повний розрахунок. Чи виплачується працівнику вихідна допомога у разі розірвання трудового договору з таких причин? Так, коли йде розірвання по пункту 1 статті 40 скорочення, то працівникові має виплачуватися вихідна допомога в розмірі не меншому, ніж середньомісячна заробітна плата. Тобто вона може бути більше, але не може бути менше. В колективному договорі може прописувати інший пункт, що вона може бути більше. Також виплачується при звільненні працівника грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, категорія окремо працівників, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю під групи А першої групи. Про це нам мовить стаття 24 Закону України про відпустки. Угу. Тобто це такі ось основні складові виплат при розрахунку. Да. Угу. Коли працівнику мають видати трудову книжку, та який запис в ній має бути зазначений? От при процедурі скорочення працівнику трудова книжка надається належне оформлення в день звільнення, також з трудовою книжкою надається наказ про звільнення по скороченню, тому що в подальшому цей наказ працівнику
знадобиться, при, коли він буде звертатися до Державної служби зайнятості, щоб отримати, ну, отримувати допомогу. А в трудовій книжці має бути здійснений запис «Звільнений у зв'язку зі скороченням штату працівників, пункт 1 статті 40 Кодексу законів про працю України». Так. Які документи видаються працівнику, крім трудової книжки? Я тільки що промовив це видається наказ. Тобто обов'язково треба звернути увагу на те, щоб отримати, щоб отримати саме наказ. Такий наказ. Тому що без цього наказу служба зайнятості не поставить на облік по цій статті звільнення. Так, тобто, аби потім не мати клопоту, з цим, щоб потім не звертатися до органів, щоб вони вирішували питання. Краще зразу пересвідчитись, що ці документи видали працівникові. Так, ви слухаєте програму «Радіо День». Сьогодні говоримо про масові скорочення працівників і, власне, про процедуру, за яким це скорочення має відбуватися. Чи є категорії працівників, для яких порядок вивільнення дещо інший, пане Олександр? Так, така категорія у нас з'явилась у 2020 році. Були внесені зміни до закону про державну службу. Тобто з цими змінами, по-перше, попереджує державних службовців про звільнення за 30 днів. Тобто всі категорії працівників їх попереджують за 2 місяці, державну службу попереджують за держслужбовців за 30 днів. При звільненні державних службовців не враховується переважне право. Тобто тут не досліджується не то, що ми раніше з вами обговорювали. При скороченні державних службовців профспілку повідомлюють, профспілку за 30 днів, не за 3 місяці так. І без наказу, просто повідомляється за 30 днів профспілка. І при звільненні державних службовців керівник може пропонувати вакантні місця, але він не зобов'язаний. Тобто, якщо керівник бачить, що державний службовець, тому що для основної категорії працівників недержавних службовців, якщо є вакансія, керівник повинен запропонувати, для держслужбовців ця норма статті не видержується. Керівник може пропонувати, але це не його обов'язок, що стосується державних службовців. Якщо для інших категорій, то він повинен просто запропонувати, якщо є вакансія, він повинен запропонувати, навіть якщо це вакансія нижчої кваліфікації, це не забороняється закон. Нам пропонувати цю вакансію. Угу. І чи повинен, ми зрозуміли, що мають роботодавці інформувати так службу зайнятості, про те, що планується ось таке масове вивільнення. Обов'язково, це обов'язково прописано, звіт, так? Звіт, який нам на початку передачі з центру зайнятості озвучували, що надається звіт, де вони повідомляють про масові вивільнення, про заплановані масові вивільнення. Угу. Щодо, припустимо, працівник або працівники не погоджуються з рішенням роботодавця, вважають, що їхні права порушені. Ви сказали, що тут єдина можливість – це звертатися до суду, так? Звертатися до нас. Так, спочатку звернутися. Можна до нас звертатися. У нас також, я ж казав, у нас є інспекційні відвідування, по результату якого ми виносимо припис, і звертатися до суду можуть, так. Тобто, якщо інспекційна, скажімо, перевірка показала, що щось там не гаразд, що якісь права порушуються, далі наступний етап можуть вони звернутися до суду. Ми складаємо припис, якщо припис на підставі цього припису. На підставі, може, на підставі нашого акту. На підставі документів, які у нього є. Тобто, дивіться, там ще один момент, коли вже йде звільнення, ми поговорили про перший етап взаємодії з профспілкою. Тобто, перший етап – це коли основний наказ видано за 3 місяці. Потім, коли пройшли ці процедури, всі консультації, коли визначилось з переліком конкретних фаміліями працівників, які звільняються, тоді керівник надає погодження, теж погоджує, йому потрібно отримати згоду профспілки. Угу.
І на цьому етапі також може профспілка сказати, ні, цей працівник добре працює, так що ми його залишаємо. І що тоді? Ну, працівник далі працює. А чи може роботодавець доводити, скажімо, ну, свою правоту також? В нього ж є таке право? У нього є право. Якщо він виконує все згідно процедури, то йому і не потрібно нічого доказувати. У нього все буде добре. Якщо досліджене, попереджені профспілка, попереджені працівники, досліджене переважне право, якщо це не повністю скорочення, а вивільняється тільки частина. Якщо це документально все у нього зафіксовано, то йому нема за що. Ніяких претензій, так би мовити, до нього немає. У разі порушення процедури при масовому вивільненні працівників, аби захистити свої права, працівники можуть звернутися до відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області. Фахівці відділення мають досвід у таких справах. Про це розповіла головний спеціаліст відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Валерія Карасьова. Давайте послухаємо. Національна служба посередництва і примирення і її відділення в областях основним завданням є це здійснення посередництва і примирення під час вирішення колективних трудових спорів. Тобто, іншими словами, захист прав працівників, державних службовців, всіх категорій працівників без винятку здійснюється через механізм колективного трудового спору конфлікту. І хочу зазначити, ще з досвіду Миколаївського відділення наведу два приклади. Це в 2015 році був колективний трудовий спір під час реорганізації в управлінні Національного банку України. Не було дотримано роботодавцем тримісячного строку проведення консультацій з профспілками, і наймані працівники управління НБУ Миколаїв області висунули вимогу, що дотриматися положення законодавства, дотриматися тримісячного строку, і яким чином вони виграли такий спір. Вони, хоча реорганізація відбулася і людей скоротила, але в часі роботодавець хотів скоротити їх за 2 місяці, а практично в зв'язку з цими процедурами вони відпрацювали півроку, оскільки заново розпочиналася процедура скорочення. І другий приклад – це в 2019 році був спір в управлінні соціального захисту Кривоозерської районної державної адміністрації, так само щодо недотримання 3-місячного строку. Голова Кривоозерської РДА видав розпорядження про зменшення граничної чисельності працівників управління соцзахисту, який передбачено скорочення 2 штатних одиниць, і не проконсультувався з профспілками. Одразу ж попередили людей за 2 місяці про звільнення. І профспілка висунула вимоги про скасування даного розпорядження у зв'язку з тим, що не було дотримано законодавства. Спір був вирішений в тісній взаємодії із Миколаївською обласною державною адміністрацією, з Департаментом соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації, з профспілкою працівників соціальної сфери на користь профспілки, на користь найманих працівників даного управління. Розпорядження голови було скасовано головою Миколаївської обласної державної адміністрації, як таке, що не відповідає чинному законодавству. Тобто, якщо на підприємстві, в державному органі відбувається скорочення, і якщо воно відбувається на думку колективу найманих працівників або профспілки всупереч чинному законодавству, всупереч тим процедурам, які повинен виконати роботодавець, вони можуть звертатися до відділення нашої служби в області, і ми можемо запропонувати захистити свої права шляхом вступу до колективного трудового спору, конфлікту, якщо буде дотримано всі умови. Так, почули коментар головного спеціаліста відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Валерії Карасьової. Хотілося б ще буквально хвилинку поговорити про рівень кваліфікації, що він за себе включає, і продуктивність праці. Ви сказали, що працівники з високим рівнем, да, кваліфікації мають перевагу залишитися на роботі перед з більш низькою, да, кваліфікацією. Так. Ну, дивіться, рівень кваліфікації вимірюється рівнем освіти працівника, здобутими навичками під час виконання робіт за певною спеціальністю.
до уваги беруться дані останньої атестації цього працівника. Також беруться до уваги об'єктивна характеристика відгук безпосереднього керівника на цього працівника. Досліджується протягом останнього року, чи були дисциплінарні стягнення, догани стосовно працівника. І є ще таке, як думка колективу, але вона має другорядне значення, так що так як вона в основному суб'єктивна, не об'єктивна. А продуктивність праці вимірюється певними виробничими показниками. Якщо це йде виробничий процес, скільки працівник один за місяць зробить деталі, і скільки другий, один більше, другий менше. Але для працівників з погодинною оплатою праці, показником продуктивності праці, буде рівень виробничих, невиробничих витрат робочого часу за останній рік. Тобто це кількість відпусток без збереження заробітної плати, кількість лікарняних днів, але в дослідження лікарняних не включаються хвороби, які зв'язані з на виробниці, які були отримані на виробництві. Тобто оце основні ключові показники для визначення рівня кваліфікації і продуктивності праці працівника. Так, дякую вам, пане Олександре, за роз'яснення. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з інспектором праці управління Держпраці у Миколаївській області Олександром Шитиком. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».